My name is Jakub Nowakowski, and I'm the director of the Galicia Jewish Museum in Krakow, Poland. From the very first days of war, it was very important for us to provide tangible help to the refugees and to people in Ukraine. It meant a lot for us. Already before the war, we've been working with people from Ukraine. They became our colleagues and friends. So when the war broke out, we've realized that the conflict, the pain, the fear, the emotions are real. First of all, through our friends and colleagues. The second thing was for us that being a museum located here in Poland, so close to Auschwitz, there is a burden, there is an obligation that we understand as obligation not only to teach, not only to educate, not only to collect information, but also to act, not to look the other way. So from the very beginning, we wanted to be active in providing help, and we've been doing it through a number of various things, through sending packages to Ukraine, but also by opening a daycare center for children and for seniors. And this daycare center that we've opened in March of 2022 is still in operation. It still works a year later. But it was also important for us to help in other ways. We've offered employment. We've been hiring refugees across the museum, and today we still have refugees working at the various departments and various places of the museum. We understand that we should be providing tools, means for them to restart their lives here in Poland. But after all, yes, we are still a museum. And one of the things that we wanted to do is also to document, to try to understand the situation that is happening around us. And that's where the idea for the exhibition came out. We wanted to give the voice to some of the refugees that reached Kraków, to give them space where they could talk about their experience, but it was important also for us not to be talking about them, without their participation. So just in the same way we are trying not to discuss the issues of the Polish Jews without the Polish Jews, we've invited our Ukrainian colleagues, Ukrainian photographers, curators to create this project. And we're very, very proud that it was possible and that this project today can be presented in Barcelona, that it was presented in Rome, and at the very beginning it was presented also in Kraków. These are incredibly important stories of hope, of courage, of fear, but the stories that we should all be listening. Мене звуть Вікторія Мудрицька, я з Чернігова, з України, і, власне, все життя працювала в історичному музеї в Чернігові. Займалася темою Голокосту, в тому числі. Чернігів було атаковане з першого дня війни, і мені вдалося після 10 днів, проведених в зоні бойових дій, вдалося виїхати, і я опинилася в Польщі, в Кракові. Завдяки програмі підтримки українців, яка була при Galicia Jewish Museum, я знайшла працю, роботу в музеї, і проєкт «По дорозі додому», власне, був першим таким проєктом, який ми з Вірою разом робили і працювали над цим проєктом. Мені, як, власне, з одного боку працівниці музею, з іншого боку людині, яка теж врятувалася від війни, цей проєкт був дуже важливий, хоча дуже тяжкий, до сих пір важко розповідати про це. І коли ми почали над цим проєктом працювати, то основний такий месендж, який ми хотіли донести до людей, особливо в першу чергу в Кракові, але не тільки, для людей власне всього світу, що якими є ті люди, хто вони є, ті українці, які постраждали і втекли від війни, хто вони. І ці 11 історій про українських жінок,
Вони, власне, різні, з різними історіями. Вони були різні і в Україні, але всі вони були успішні, всі мали свій або власний бізнес, або якісь напрямки роботи, або активності. І всі ці люди не хотіли приїжджати, власне, в інші місця, вони хотіли мешкати в Україні, але через війну вимушені були рятуватися і тікати. Слава Україні! Мене звати Вікторія Мостовенко. Я з міста Києва, мені 37 років, і це моя донька Софія, якій 5 років. З найбільшими труднощами, з якими ми зустрілися після початку повномасштабного вторгнення, це евакуація з тяжкохворою дитиною. І вже коли ми добралися до Кракова, так само було важко зрозуміти, на який термін ми тут, і невизначеність дуже вбивала нас. І друге, найтяжче, з чим нам довелося зустрітися, це необлаштованість місця нашого тимчасового проживання і те, що всі технічні засоби реабілітації дитини лишилися в Україні. Ми зрозуміли вже десь через 4 місяці, що ми не скоро повернемось додому і почали шукати варіанти, як придбати технічні засоби реабілітації для Софії, тому що в неї життєво необхідні. Нам дуже допомогла спільнота українців, яка є в Кракові. Здебільшого це така книгарня-кав'ярня «Ніч», куди ми досі приходимо як в локацію нашого українського серця в Кракові. Там ми познайомилися з багатьма людьми, які були готові допомагати українцям, адаптувати їх в суспільство. І наша інтеграція пройшла досить лагідно завдяки цим людям, тому що ми спілкувалися, ми взнавали все, що необхідно для легалізації перебування в Польщі. Ми познайомилися з прекрасними людьми з фундації, які допомогли придбати для Софії її перший спеціалізований возик тут в Польщі, Інститут Україно-Польська Ольга Менько. Найтяжчим для мене перебуванням за кордоном, не в Україні, виявилось те, що не було чіткого усвідомлення, скільки часу ми будемо тут. Тому що ми ніколи не хотіли жити за кордоном, ми не розглядали такі варіанти, і для нас найтяжче це була невизначеність. І вже десь через перших півроку, коли ми розібрали чемодани, ми зрозуміли, що лишаємося в Польщі, в Кракові до тих пір, доки не буде безпечно повернутися додому. Наразі ми вже рік перебуваємо в Польщі. Я підтримую зв'язок з Україною шляхом мобільного зв'язку. Це відеодзвінки батькам, брату, який зараз на фронті. І телефонні дзвінки, дзвінки по вайберу, всі можливі. І листи теж. Пишу листи, письмо, бумажні, звичайні листи хлопцям, побратимам, з якими служить мій брат, і моєму брату, тому що це для них там дуже важливо. А що таке бути українкою за кордоном під час війни? Це дуже досить складне для мене питання і визначення, але це точно про силу, це точно про віру і точно про об'єднання. Певно, бути українкою за кордоном – це оточити себе людьми сильними духом, які з неймовірною вірою в майбутнє України і з відкритими щирими серцями. Бути українкою за кордоном – це ширити добро і дарувати, і отримувати підтримку. А за цей рік, що минув, я пишаюсь тим, що я дійсно сильна людина, хоча раніше мені багато хто про це казав, але тільки за цей рік в Україні, під час війни повномасштабної в Україні, знаходячись в Польщі, я зрозуміла, наскільки я сильна. Я пишаюсь тим, що я зуміла відкинути непотрібне оточення і вибрати саме своїх людей, які підтримують мене, і я вже підтримую їх. Вітаю. Мене звуть Гончар Ірина. Я приїхала з міста Харків від початку війни, 2 березня 2002 року, разом з татом, якому 85 років, і племінником, якому тоді було 15 років. То однедавно виповнився рік, як ми мешкаємо в місті Краків. І цей рік він не був легким для нас, але ми завжди пам'ятали, що ті, хто залишилися в Україні, їм ще важче. Бо, наприклад,
моє рідне місце Харків 9 березня уже 23-го року, тобто кілька днів тому назад, рашисти обстріляли і розрушили важливу інфраструктуру. І вже кілька днів моє рідне місце живе без світла, без води, без тепла. Вибачте, дуже важко про війну казати без емоцій. В місті Краків нам дуже допомагали, в тому числі і психологи. Бо насправді, коли ми оточені негативною інформацією, а її багато, дуже багато, то дуже важливо прийняти ту помоч, яку нам дарує польська влада і поляки як люди. Бо на сьогоднішній день я можу перечисляти біля 100 людей і організацій, які нам допомагали в цей рік. Це і вивчення мови, і психологічна, і медична допомога. Мій племінник зараз вчиться в технікумі в польському і набуває тут освіту, і своє майбутнє планує в Європі. Мій тато навчився користуватися гаджетами на 86-му році. І він ретельно моніторить усі новини. Что на сегодняшний день произошло в моей жизни? Я думаю, что год – это достаточный период для того, чтобы переселенцы, временные жители других европейских стран могли адаптироваться, и чтобы они перестали быть людьми, которые требуют активной помощи. Я для подростков из Украины провожу обучающие мастер-классы. Это занимает очень много времени, но параллельно с этим я хожу на курсы польского языка, я хожу на курсы английского языка, и я хожу в полициальную бесплатную школу для взрослых. Я использую абсолютно все возможности, которые Польша предоставила для украинских переселенцев. Этих возможностей очень много. Я стараюсь делиться этой информацией, используя свои соцсети и любую возможность. И я хотела бы завершить рассказ тем, что Украина требует помощи, но не те переселенцы, которые уже на сегодняшний день платят налоги, поднимают экономику Европы. Давайте будем все вместе ответственно относиться к ситуации и помогать Украине в таком формате. Тому що своє будущее, безусловно, ми зв'язуємо з повернення на родину. Спасибо. Доброго дня. Мене звуть Вікторія Лісовська. Я з міста Гостомель, що біля Києва. На початку, поки я приїхала до Польщі, самим важким виявилось те, що ця неможливість щось робити, це замороження, це відчуття, коли ти знаєш, як відчувати, але нічого не відчуваєш. Ти навіть знаєш, що ти можеш проявити агресію, але ти її не можеш проявити, бо у тебе безсилля. Це, мабуть, найважче. Я 70 днів зовсім не могла плакати, хоча всередині все виривалося і дуже боліло. І було розуміння, що мій зв'язок з Україною обірваний. Через 8 місяців у мене з'явилось дуже потужне бажання відвідати Україну, відвідати свій дім. Я поїхала сама, і я відчула те, що мені не вистачало. Це відчуття, що ніби вирвана. Ти вирвана зі своєї країни, де ти жила, де твоє коріння. Ця коротка поїздка допомогла мені з'єднатися з самою собою і робити деякі кроки, які я почала робити після того, як була там. Я була зв'язана з минулим і намагалася минуле зв'язати з теперішнім. Більше нічого не було видно. На сьогодні в мене є сили, в мене є бачення майбутнього. Трішечки я можу туди зазирнути. І я зараз будую зв'язок з теперішнього, з майбутнім.
Я хочу сказати, що війна – це велике випробування для кожного з нас, але з багатьма пунктами вже справилися. Зараз, можна сказати, проростають зерна нашого нового світосприйняття. Люди почали чути. Прийшов час для змін у кожному з нас. Ми відчуваємо всі разом єдність, сміливість, любов у єдиному полі. Добрий вечір. Мене звуть Вікторія Сергіївна Корець. Я біженка з України, з міста Харкова. Я приїхала до міста Кракова у березні місяці 22-го року, тому що я не знала, куди їхати. І так сталося, що я потрапила до Кракова. Я дуже вдячна тим, хто мені допоміг. Що було важко? Важко було влаштуватися з тим, що інший менталітет, інші люди, не зовсім мова. На жаль, так. Я хочу вивчити, але, на жаль, мені не так легко дається вивчання польської мови, як моїй дитині. І я сподіваюся, що усіх так зустрічали, як мене, бо люди, насправді є ті, хто допомагає. Якщо ви хочете, якщо ви можете, ви зробите. Я не вірю тим, хто каже, у Польщі немає роботи, тут не допомагають. Я не жила за гроші, які там пособія, виплати якісь. У мене цього не було. У мене просто були люди, які мене підтримували не фінансово, а просто давали мені поштовх. Роби щось, давай щось робити разом. І ми це робили. А найголовніше, ми зробили те, що ми організували дуже велику сферу з роботи допомоги Україні. У нас є компанія МГ3, яка займається логістикою. У нас є два склади у Кракові. Ми займаємося відправкою гуманітарної допомоги кожен день. Постійно щось ми відправляємо для наших хлопців, для переселенців, для діточок. Медицина від Анни Поляк, яка постійно їде. Дякую вам, що ви даєте мені можливість допомогти Україні, нашим хлопцям. І дякую народу Польщі за те, що ви дали мені можливість тут знаходитись, сховати мою дитину від того, що твориться в Україні, від самолітів, літаків, яких вона боїться. А зараз він ходить до садочку, він щасливий, він вивчає мови, ходить до карате, йому подобається. Дякую за це. Було важко, але ми все зможемо, ми все вистоїмо. І сподіваюся, що далі буде краще. Доброго дня, мене звати Віра Балденюк, і я є співкураторкою виставки «По дорозі додому». Хотілося б нагадати, що від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України з території України виїхало понад 8 мільйонів осіб. Водночас, за даними ООН, від травня місяця нараховується вже понад 3,5 мільйони осіб, які повертаються додому. Українці тікали в Західну Європу і в Штати, і в різні країни світу не від поганого життя, а від злочинів російської армії. Однак, що цікаво, що українські біженці, люди внутрішньо переселені, люди, які опинилися в різних країнах під різним статусом, вони якнайшвидше намагаються знайти роботу, найшвидше інтегруватися в суспільство, щоб мати змогу заробляти, платити податки і робити донати на армію. Тому що в цій армії служать їхні батьки, брати, тати і родичі. За рік дуже змінилося долі наших людей. Якщо спочатку ми могли лише співчувати і жахатися тому, що довелося пережити жінкам, а це переважно були жінки з дітьми і літніми батьками, то сьогодні їхні історії надихають і вражають сміливістю, вражає те, якими самозарадними і сміливими є наші жінки, які сьогодні знаходять будь-які можливості, щоб
достосуватися до суспільства, вивчають мови, влаштовуються на роботу, дбають про своїх дітей, дбають про їхній психологічний комфорт. Для них типово пережити зараз кризу ідентичності. Маю на увазі не ідентичність українську, але ідентичність людини, яка зависла між двома світами і, ну, насправді не може будувати довгострокові плани чи мріяти про кар'єру. Отже, сьогодні цим жінкам значно важче, ніж будь-кому, хто просто шукав якісь нові можливості для свого життя. І в нашому проєкті ми намагалися показати цей непростий шлях і показати те, що відбулося з українськими жінками за цей рік. І дуже сподіваємося, що ви зрозумієте і оціните всі зусилля, які докладають українські жінки для того, щоб бути в порядку, бути українками, які говорять про себе на весь світ. І також нагадаю, що сьогодні в українській армії служить понад 50 тисяч жінок. Тобто з обох боків кордону і українці, які сьогодні в різних країнах світу, і ті, хто залишаються і дбають про безпеку своїх родин, це все люди, які заслуговують великої шани і поваги.